зняти, накрити людині, це не є реально. Наскільки я розумію, що якщо у вас з'являться такі кришки, які знімати, відставляти, наступною претензією ревізора буде, що вся територія на роздачі просто, ну, заляпана, тому що кришка заляпана, постійно вправо-вліво. Я зараз собі сиджу, згадую, де я можу, ну, таке от бачити, зазвичай це у готелях, так? Всіх all-inclusive така система, і там ми бачимо, що накривається зазвичай кришкою тільки перші страви. Так, супи і соуси, гарячі. Так, супи і соуси накриваються. Все решта все одно відкрите, тому що великий прохід поток людей, поток і воно людей просто все не встигає навіть щось там напалитися. Мені чітко зрозуміла думка експертів. Я по повторній ревізії бачив, де ви виправилися. Ревізор має завжди свою думку. От, зараз ми хочемо її почути. Не будь Оксана Марченко, кажи щось. А, вибач. Отже, дівчата, я справді, я дуже рада тому, що ви дійсно дуже відповідально ставитесь до своїх відвідувачів, до гостей, до продуктів, які ви зберігаєте, і до тих моїх порад, які я вам дала. Ви справді змінили, ви дослухалися, ви прибрали ці недоліки, які я побачила за холодильником. Ви тепер слідкуєте за температурою. Я можу сказати, що у вас смачно і, головне, безпечно. І якщо я буду у Кирилівці, я обов'язково у вас пообідаю. Отже, ревізор сьогодні рекомендує кафе-буфет, що в Кирилівці. Це вам за вашу роботу. Ви величезні молодці. Дайте вас обійму. До зустрічі. Дякую вам за вашу працю. Ви молодчинки. Дякую вам. Радіючи за вас, я в свою чергу дуже зараз тепер починаю переживати за ревізора, тому що Юлія Панкова сьогодні створила прецедент. З завтрашнього дня будь-який заклад в Україні буде мати право сказати, що він теж має право на табличку ревізора, тому що якщо вже табличку отримав заклад з мишачими фекаліями, то чим гірші ми? Чекай, ну, дівчата ж виправили. На як же? Під час повторної ревізії ми бачили, що ви дійсно там все повиправляли, і ми би хотіли вам якось теж підняти настрій, і за це спонсор нашого проекту дарує вам подарунок – лінійку продукції для чистоти. У вас там дійсно чисто, нехай там буде ще чистіше. Це ваше, користуйтесь на здоров'я. Тішимося за вас цією студією, експертами, ведучими, ревізором, глядачами. Дякуємо, що приїхали і здобули цю табличку. На цій мажорній ноті кажемо усім,